Це почалося ще з 2014 року. Ми заходили в місті з 95-ї в Слов'янськ, освобождали, так мабуть сказати, і робили і по Донецькій області, по Луганській області, і попадалися і такі, і інші випадки. А з повномасштабного вторгнення з лютого 22-го року, тобто боєприпаси і залишки РСЗВ, ураганів, смерчів, тобто, багато, дуже багато у нас по Харкову просто. Але повірте, війна, яка знаходиться десь там, в екологічному відношенні, вона торкається всіх. І я впевнена, що ті наслідки, які відбуваються сьогодні тут в Україні, з атмосферою, з ґрунтом, з втратою нашого біорізноманіття, це загальна проблема всього світу, але першочергово європейського континенту. Так, теперь мы одеваемся и делаем все красиво. Это был октябрь месяц, мы приехали, действительно шифер слетел от взрывов, слетел с крыши. Мы приехали там с родственником, поправили все на место, чтобы зима впереди, что дожди. А уже весной, когда приехали, по чуть-чуть начали тут обследовать, и вот обнаружили вот это дело. Сообщили в МЧС, а уже МЧС передала. Я сам увидел, да, когда еще зелени было мало, я увидел со стороны участка, что, смотрю, там что-то светится. Подошел и вот обнаружил. Плюс у нас еще чуть дальше было, тоже торчало. И вот здесь тоже несколько штук нашли. Вот. И сообщили, соответственно, в нужные службы. Городська вода пропадає, тече чорна. Ми п'ємо воду, желудки стоять. Що ще казати? Оце пасем коров. Коровам навіть попити ніде. Оце така в нас життя. Це в нас хорошо йшло там для питьевой. У нас хорошо по Конклиновці розвита полівна система. Дуже насоси поставили хороші і все. І за счет цього, звісно, у нас були і овочі, і фрукти, і все на світі. Зараз усе засохло. Нема нічого. Нема нічого. System. It was river ecosystem, but now it's something new. Not a desert, but some. You see shells. До війни екологічна ситуація в Запоріжжі була далеко не ідеальною, тому що це велике промислове місто із старою радянською промисловістю. Відповідно, ми вже мали забруднену воду, стоки каналізаційні, недостатньо очищені та стоки промислових підприємств. І після того, як була зруйнована Каховська дамба і водосховище було спустошене, ми в той же день почали відчувати наслідки також і для Запоріжжя, хоча ми знаходимося вище. Всі ті забруднення, які раніше концентрувалися у великій кількості води, тепер стали більш насичувати цю воду. Підвищилися процеси споживання кисню, солевміст, збільшилася концентрація нітратів та нітритів у воді. Це все сприяє погіршенню якості води, в першу чергу для людей, які живуть нижче Запоріжжя. Тою гуманітаркою вони не прохарчуються, людям потрібні вітаміни. Тобто ми можемо вже відчувати, що буде швидше за все погіршення здоров'я людей через погіршення якості води, погіршення повітря, мікроклімату, що дуже несприятливо для людей із серцево-судинними захворюваннями та
захворюваннями органів дихання. Ну і в цьому вплив і негативний вплив саме війни на наш регіон. Це залишки ракет та снарядів, які тут зберігаються для міжнародного трибуналу. Після того, як боєприпас влучає в землю, не всі вони вибухають і здійснюється забруднення землі саме мінами та ракетами, які залишаються на цій території після обстрілів. Додатково екології було також нанесено збитків тим, що багато підприємств паливних та підприємств, які зберігають паливно-мастильні матеріали, після ракетних обстрілів ці паливно-мастильні матеріали витікали на землю, витікали в річки, в ґрунт, чим відповідно забруднювали екологію нашого регіону. Насправді великі. В принципі, починаючи з 2014 року, Росія наносила величезну шкоду всьому півдню нашої держави і взагалі Азово-Чорноморському басейну. І, звісно, що в Донецькій і Луганських областях, зрозуміло, що там величезні проблеми із водою, і в силу того, що там шахти, які там присутні, вони нещадно продовжували використовуватись, там з'являлися підземні води через неправильне використання і так далі. Але якщо говорити, власне, про Крим, то перше, що наносить величезну шкоду, це те, що вони викачували нещадно водні ресурси на території півострова, тобто рили глибинні скважини, так звані артезіанські скважини. Таким чином відбувалося поступове засолення почв, ґрунтів в Криму і особливо на півночі Криму, що, звичайно, що відобразилось на ґрунтах, на можливості сільськогосподарських угідь взагалі використовувати. Це інша складова, це побудова великих інфраструктурних об'єктів, які намагалися показати буцімто велич Росії. Зараз ми розуміємо, що всі ці інфраструктурні об'єкти, такі як, наприклад, Керченський міст або траса Тавріда, які за твердженнями пропагандистів російських робилися як цивільні об'єкти, насправді є військовими об'єктами. Відповідно, коли трасу Таврида будували, фактично для того, щоб з'єднати весь Крим в дуже швидку дорогу, то вони вирубали величезні обсяги дерев. Така кількість замінувань відбувається на території і узбережжя, і взагалі по всьому цьому басейну. Відповідно, велика кількість цих всіх мазутів і так далі, все одно у будь-якому випадку вилив відбувається. Це впливає, звичайно, що знову ж таки на якість води. Відповідно, є безліч тверджень про те, що змінилась дуже сильно фауна, і в першу чергу дельфіни, які викидалися, особливо на початку повномасштабного вторгнення, тому що там спеціальні звуки, які використовуються цими військовими кораблями, вони дуже сильно впливали, власне, на дельфінів, зокрема, яких дуже багато на території вод Чорного моря. Особливо, звісно, що це буде відображатися після того, як Каховська ГЕС була знищена окупаційними військами. Відповідно, однозначно це відобразиться як на території всього півдня України. Відповідно, через деякий час, можливо, не зараз, але через найближчі кілька років Крим постане з величезною проблемою нестачі водного ресурсу, і лише використання артезіанських вод, які вони це роблять зараз, не врятує ситуацію в майбутньому. Для України вода взагалі завжди мала стратегічне значення в війнах. Тобто ми можемо назвати багато прикладів екоцидів. Для прикладу,
біля містечка Іпер, Друга світова, коли наступали. Також були використані хімікати, забруднювали. Багато разів військові, американські в Іраці, в Афганістані використовували різноманітні речовини для того, щоб забруднювати, тому що це дуже правильно. Вся старосвітська, стародавня історія наповнена такими прикладами, коли отруювали джерела питного водопостачання. Але для України це питання виживання, оскільки ми належимо до не те, що малозабезпечених, а дефіцитних за поверхневим стоком країн. У нас є лише 1000 кубічних метрів поверхневого стоку на одного жителя. За класифікацією ООН дефіцитними вважаються ті, які мають 1,7. Тобто в нас менше, ніж 2 рази. Те, що з водою пов'язане, воно має такий відтермінований акумуляційний ефект. Тому сьогодні, послуговуючись тим, що в нас є, водозабезпеченням стає все складніше і складніше. У нас є величезний регіон, який буде потребувати, який знаходиться на штучній підтримці, який був прив'язаний до землеробства і вирощування. І сьогодні під впливом того, що війна триває далі, ми не можемо налагодити там постачання і взагалі не можемо приступити до жодних дій, тому що